Футбольні зірки нашого двору. В Івано-Франківську відбувся турнір з цього виду спорту серед юнаків та дівчат 2007-2009 років народження. Попередньо було проведено відбіркові змагання, і з близько 30 12 команд вибороли право взяти участь у другому етапі. Хто ж став кращим серед них? Далі. Кубок переможця турніру «Футбольні зірки нашого двору» здобули представники дитячо-юнацького клубу «Богатир». Хлопці тренуються на одному із спортивних майданчиків, що на вулиці Дорошенка. На цьому не буду зупинятися, ми будемо продовжувати тренуватися. І це дасть, як на мене, поштовх для розвитку прикарпатського футболу. Це буде перший крок до того, що вони зрозуміють, хто захоче, побачать і, можливо, отримають внутрішню потребу в собі для того, щоб самореалізувати себе в великому футболі, продовжуючи заняття з іншими тренерами. Друге місце посіли гравці, що представляли команду «Прометей». Бронза – за дитячо-юнацьким клубом «Мангуста». Всі матчі у них на воротах впевнено вистояв Андрій. Для хлопця це перш за все хороший досвід. Граю кожного дня, для мене це дуже познавально і мені дуже мені приємно цим займатися. Вартар – це є півкоманди, тому мені дуже сподобалося. В майбутньому, можливо, я дуже хочу займатися професійно. Загалом участь в турнірі «Футбольні зірки нашого двору» взяли близько 100 юнаків та дівчат із усіх мікрорайонів Івано-Франківська. За словами організаторів, подібні змагання для дітей є пізнавальними. В першу чергу для популяризації і залучення дітей, які, не всі ж ходять в спортивну школу, ви розумієте. Але всі хочуть грати. Сьогодні в місті достатньо майданчиків і шкільних, і дворових, де можна грати в футбол. Ми маємо змогу дати дітям можливість влітку не просто сидіти за комп'ютерами і в телевізорі, в планшеті, але і вільно провести свій час на вулиці. Все ж таки, коли дитина на вулиці, в русі проводить своє дозвілля, це краще для її здоров'я. А здорове покоління – це є здорова нація. І тобто це є той маленький вклад, який ми можемо зробити, щоб наші діти, діти нашого міста, були здоровішими і більш впевненими в собі, тому що такі маленькі перемоги на таких великих змаганнях дають їм впевненості і віру в себе. Без заохочувальних призів не залишилася жодна із команд. Учасники другого етапу отримали грамоти, а ті, хто змагався лише у перший день турніру – солодкі подарунки.